Вітаю, друзі, всіх сонячного штату Аризона. Весна у нас якось просувається повільно, вже було досить тепло. Зараз знову становиться якось прохолодно. І от тепер знайшов час. З'являється вже час, сьогодні неділя, ранок, у вас вже вечір. З'являється час зайти на стрічку Фейсбуку, подивитися трошечки, почитати, що відбувається. Дивлюся, подивився бійку в тролейбусі, я так розумію, бо це Запоріжжя, щось, електротранспорт, то це я так, ну, логічно думаю, що так називатися повинно якесь тролейбусне це підприємство. Державне воно чи напівдержавне, я не знаю. І я подивився, як я розумію, кондуктор Ша б'ється з цією жінкою, яка накупила квиток за 5 гривень. І там дитина ця знаходиться, і всі сфокусовані на обговоренні того, як неправа ця жінка, яка вирішила безкоштовно проїхати, я так розумію. Автор цього посту дуже обурюється тим, що на дитину ніхто не звертає уваги, що є правдою. Як ми любимо судити інших, стати на таку законослухняну сторону, да, і розказувати, як іншим потрібно правильно робити. При цьому, як робимо ми не розказуємо. Потім привернув мою увагу ще один пост, де російською мовою щирий українця Порошенка, людина, яка як лев билася за імідж України на міжнародній арені, завдяки йому і санкції були проти Росії, завдяки йому було все, і зупинив ворога, і в саме важке для України час, став президентом, весь посивів. І Порошенко з сім'єю, з волонтерами стоїть і збирає пакуночки з їжею, я так розумію. Що то за їжа? Ну, кудись вона піде, комусь, кому вона потрібна, я так розумію. При цьому чомусь вони не роблять це у себе вдома, на подвір'ї, наприклад. Да? Там, я знаю, на подвір'ї навіть власна церква є. Можна ж домовитися з волонтерами, що привезіть, або ми придбаємо, що там треба придбати, напакуємо все це, скотчем все це замотаємо і приїжджайте, забирайте. Ні, це робиться, щоб всі бачили, як президент України колишній турбується про Україну, турбується про нещасних, бідних людей, робить ці пакуночки. І при цьому вони використовують скотч, який на замовлення зроблений, на котрому написано, стоїть символіка і написано «Партія Європейська Солідарність». У вас це називається словом піар, я так розумію. Оце от саме справжній дешевий піар. І оці закидони російського гатунку, російського, бо ця пропаганда, ці методи пропаганди мені, як мультимовній людині, мультикультурній людині, дуже я бачу і впізнаю саме те, що було народжено в Росії. Я достатню кількість часу витратив і продовжую витрачати на вивчення феномену більшовицької революції, якщо хто цього не знає. Я вивчаю діяльність інших течій партій і яким чином рух аристократів Росії, можна так це назвати, народничество так зване, перетворився в таку віолентну революцію, і яким чином цю революцію віджали
ну, говорячи мову, яка вам зрозуміла, віджали в дуже зручний момент більшовики. І тих же самих народників, тих же самих соціал-революціонерів, інших революціонерів, всі ці так звані ганебні меншовики, пам'ятаєте, есери, троцкісти потім з'явилися після того, як Троцький, один з лідерів більшовицької революції, друга особа після Леніна і людина, яка створила Червону армію, став теж ворогом народу. І коли це все вивчаєш, оці методи впливу на свідомість не дуже розумних людей, якими люди, які заселяють ці території, на жаль, завжди якби демонстрували цю якість, дуже легко впізнати. І от коли зараз, в 21 сторіччі, вже чверть сторіччя майже пройшла, і хтось показує Порошенко, як він пакує ці пакуночки для нещасних і бідних людей, які так люблять халяву. Дайте нам щось на халяву. Це ж так близько до серця, да? Ще з більшовицьких часів. Дайте нам землю, фабрики, от на халяву. Яка різниця, що там люди з покоління в покоління, да? Робили, заробляли, придбали цю землю. Ні-ні-ні, ми зараз все це заберемо, піднімемо бунт, все це заберемо, все це собі будемо мати. Ну, на цьому, ясно, спрацюють більш розумні люди, які цим заманушкою цією піднімуть вас на боротьбу, будуть витрачати ваше життя, яке ви віддаєте за якесь там незрозуміле світле майбутнє, соціальну справедливість, бо вам ніхто не пояснив, що немає ніякої соціальної справедливості, є справедливість або вона відсутня. І любителі халяви бачать, як мільярдер, який пограбував націю, пограбував державу, дає откат у вигляді, да, своєї публічної начебто діяльності, пакує ці пакуночки, не забуває використовувати скотч з надписом, з рекламою, фактично з рекламою політичної, власної, спонсорованої політичної партії. Бо так хочеться до влади, так хочеться стати знову президентом, так хочеться знову мружити ці очки і вдавати себе справжнього українського патріота. Так хочеться знову, щоб волонтери, які на пейролі, тобто продали свою совість, кажучи, ну да, ну це ж уряд, це з ними ж краще Україну захищати, ніж за власною позицією. І вся ця мерзота, яка спочатку у вигляді доніків там та крилів цих Фінікса одразу себе продемонструвала, а потім мерзота, яка вскрилася під час виборів, знову повернеться. І знову ми будемо дербанити, як дербанили до цього, при цьому працюючи на три фронти, розмовляючи з росіянами, коли ніхто не бачить, одними інтонаціями і обличчям, розмовляючи з західними партнерами іншим обличчям, з власним народом третім обличчям, і все у нас буде в дьоснах, в Іспанії, на узбережжі, українські та російські номери всіх цих автомобілів за 200-300 тисяч доларів. Всі вони там поруч запарковані, і гулянки відбуваються. Це у вас, о, що там, ОСС, чи ОБХС, чи як вони вже там назвали, да, чи АТО, це у вас. Це ви, прості люди, там бороніть свою Україну. А у нас своя Україна. У нас Україна як дойна корова. Правильно? І коли я бачу пост, який каже, ось подивіться, чим займається в цей важкий для країни час подружжя Порошенків, з волонтерами, да, таке святе слово стало тепер волонтери. І чим займаються в цей час, не пам'ятаю, я не слідкую за тим, як Зеленського та інших зараз, ну, називають, обзивають. Ну, щось там, віслюки якісь, іще щось. В цьому не впізнати галіму, naked, тобто навіть не придягнуту, навіть не замасковану більшовицьку пропаганду,
саме більшовицькі методи. Типа, от думайте, люди, думайте. Насправді ми вже за вас подумали, і ми вам все виставляємо в такому форматі, де вам думати вже не треба. Вам треба тільки обурюватися, як бідного такого людину, таку, ну, хорошу, проукраїнську, да, українську мову розмовляє пан Порошенко, могли проміняти на такого покидька, як Зеленський, проросійського, да, який там з Росією про щось постійно домовляється. А Порошенко не домовлявся. При Порошенко Медведчук не літав туди-сюди, як пан, король, цар, я не знаю. Недотроганий, недоторканий. Не дай Боже, там хтось дорогу перейде, зразу охрана поб'є і поліція. Пана Авакова, який у нас такий демократ. І взагалі, мабуть, новий вже Іван Грозний з власними опричниками, який пропонує українцям свій радянський погляд на те, як повинна функціонувати держава. В чому він полягає? Це радянське виховання Авакова, Геращенка та людей навколо нього, та агенда, яку вони просувають в українському суспільстві, до речі, досить успішно. Вчасно треба було домовитися з досить перспективним кандидатом в президенти, пообіцяти йому безпеку виборів, так звано, в обмін на преференції після виборів. Поставив він на ту корову, що треба, чи на ту коняку. І він пропонує українцям дуже просто те, що українці дуже сильно люблять на всі, слава Богу, но більшність, яка ще має вірус, бо біда України – це не коронавірус, який, да, зараз знищить, я думаю, не менше десятків тисяч людей з тим станом медицини та свідомості та дисципліни українців. Це не німці, ми це знаємо, да? Ця людина пропонує вам віддати йому частину ваших свобод в обмін на хліб, на так звану стабільність, на так звану безпеку. Сугубо чисто соціалістично-більшовицький метод. І багато людей на цей метод погоджуються. Чому? Тому що вони не вірять в себе, в свої сили. Свої сили як суспільство. І їм краще мати Івана Грозного, Йосифа Сталіна, Володимира Путіна або Арсена Авакова. Я не стидаюсь поставити цю людину в один рядок з тим, кого я назвав. Як гарант стабільності. І Зеленський, до речі, теж в їх числі. Зеленський – це людина цієї совковської. Бо КВН – це совок. Їм казали, про що можна жартувати ще в ті роки, і про що нізя. І вони це... Хто це не розуміє, в молодому віці, коли вони були підлітками, коли вони були молодими студентами, вони цей урок дуже добре вивчили і використали. Бо якщо ви почнете шукати жарти в репертуарі 95-го кварталу, жарти конкретно проти міністра внутрішніх справ, ви жодного не знайдете. Жодного. Зато політичні конкуренти, ця платформа використовувалась от і до. Ну, що я можу вам тепер сказати про інший вірус? Тобто вірус більшовицький, яким заражено масово, масово заражено, ніяк не вилікується абсолютно більшість населення України, бо коли починають з людьми розмовляти про, наприклад, роль вільного ринку землі, то українці, які б вони були не більшість з них, які б прогресивні і розумні вони не були, коли починають з цими людьми розмовляти, їм нема що сказати, бо в них не вистачає цих знань. Ці знання система освіти українська їм не дала, яка є пострадянською. І ці люди починають тоді оперувати тими цінностями так званими, тими знаннями так званими, які вони отримали від цього суспільства постбільшовицького, пострадянського, яке звикло до халяви, яке звикло, що держава повинна забезпечити усім, яке звикло до продажу своєї совісті, своїх свобод в обмін на стабільність, на можливість десь щось вкрасти,
і таким чином збагатитися, знайти якусь тему і швидко розкрутитися, чи ще щось. Чи не закривайте нашу фабрику, то фігня, що ця продукція нікому не потрібна, і взагалі ця фабрика не прибуткова, але зато ми будемо ходити на роботу, нам будуть платити цю мізерну зарплату, і у нас буде стабільність. Я таких людей зустрічав дуже багато. І оце вірус більшовизма, це є хронічна хвороба, яка невилікувана. Її вилікувати неможливо. Іноді люди, може, в середньому віці, коли вони потрапляли в сталінські концтабори, в них, може, щось мінялося. У багатьох нічого не мінялося. Вони поверталися, навіть ті, хто повертався, скажімо так, в нормальне цивільне життя, всі сумніви відносно поведінки уряду і відношення уряду до власних громадян, всі ці сумніви прикривалися якимись роздумами про патріотизм та любов до батьківщини. І це все продовжується по сьогодні. Таке консервативне суспільство, як українське, це одне з найконсервативніших суспільств, націй, народів, які я тільки знаю свого досвіду. Більш консервативними можуть бути хіба що росіяни, хоча я навіть сумніваюсь, навіть росіяни в чомусь пересуваються дещо швидше, ніж українці. Це є в цьому і плюси, і мінуси. Величезні плюси. Українці зберегли свою ідентичність національну, фольклорну, мову, пісні, стародавні тисячорічні рецепти, їжі. Завдяки цьому консерватизму вони це зберегли. Но теорія еволюції каже про те, що виживає не найсильніший, а виживає той, хто може пристосуватися до нових умов життя. Навіть коли я користуюсь айфоном, мене бісить відсутність багатьох сучасних слів в українській мові. Коли я користуюсь айфоном і я набираю текст український, що я роблю досить часто, айфон, айпад, вся ця Apple-овська продукція має саме той досить вмістовний словник української мови, який якби існує на сьогоднішній день. І багато слів починає замінятися або популярними словами, або словами старими, які не відповідають вже тому рівню технічного наукового прогресу, який відбувся вже по всій планеті. Цей консерватизм дуже видно. Багато українців його не бачать, не можуть його побачити, це нормально, тому що вони живуть у цій середовищі. Риба, яка там плаває в якійсь воді, поки вона не побачить більш прозору, наприклад, воду, вона думає, що її вода достатньо прозора і взагалі нормальна, і так повинно бути, бо, ну, якщо така алегорія вам зрозуміла. І от в цьому консервативному суспільстві зернятка більшовизму, який ще й це вірус більшовизму, це ці, ну, strain, не знаю навіть як перекласти це українською, пори, не знаю, що це таке, ну, strain вірусу, передається від батьків дітям. Є багато дітей, абсолютно паралельний процес відбувається в Росії, він там більш яскраво виражений. Все ж таки українці трошки ближче до Заходу, трошки більше дехто подорожує, щось приїде, розкаже під час, коли відмічає приїзд свій. Да? В Росії більша ізольованість. І коли ти читаєш слова 21-річної дівчини, яка жодного дня свого життя не прожила в Радянському Союзі, і вона починає розказувати, яку страну просрали, мені просто хочеться взяти ці дівчини, позбавити того, що вона має на сьогоднішній день, наприклад, предметів жіночої гігієни, да, до котрої звикли, що вони того ж рівня, як в будь-якому західному суспільстві, і повернути її в радянські марлі, якими жінки користувалися. І плюс все інше. Да? Туалетний папір заміняється у нас нарізаними квадратиками. Ньюспейпер «Комсомольська правда» та «Ізвєстя».
І багато-багато інших справ, коли заходиш в супермаркет, мешканцям Москви, колишнього Ленінграду та Києву це не зрозуміло, але мешканців навіть обласних центрів, вони пам'ятають прекрасно ті часи, коли заходиш в гастроном радянський, там лише 2-3, ну 4 різновиду товару. І якщо якісь свіжі сосиски чи ще щось, треба дізнатися про новини, що їх повинні ось-ось викинути, так це називалося, да? І зайняти чергу, і простояти в цій черзі досить довго, і може тобі щось перепаде. А може, можна відстояти в черзі, і все закінчилося, і продавчиня каже, що все, товар закінчився, і повздихати, і піти додому. Це були реалії Радянського Союзу, його золотого, до речі, так званого періоду, який я застав, під час котрого я жив і все добре пам'ятаю. Я не кажу, що я мешкав в концтаборі, але порівнюючи з тим, як жили люди на планеті в країнах з багатою давнішньою історією, це було мізерне життя пограбованих людей, пограбованих власним урядом. Ну, наприклад, для мети озброєного ядерного протистояння з Заходом, на який не вистачало грошей, і захопившись котрим, їм все ж таки вдалося збанкрутити, економічно збанкрутити країну. За те, який флот побудували, да? Який все одно не відповідав, ніякої паритетності з американським флотом не мав. І цим все закінчилось, потім ви знаєте історію, да? Золотий запас був в Москві, все це досталося росіянам, українцям роздали купони, які потім таку гіперінфляцію мали, що я пам'ятаю, як носили ціли торби цих купонів, щоб купити щось. Ну, далі ви знаєте. І з того часу любов до халяви, любов до того, що уряд повинен все вам порішати, все вам надати, а що уряд не надасть, то ми там десь знайдемо тему і вкрадемо. Це люди так живуть по сьогодні. І саме з цієї ментальності обмежених, заздрісних, жадобних людей, покидькам таким, як Порошенко, як Аваков, як ціла низка покидьків, яких ви всі знаєте, вдається робити те, що вони роблять. Вони тупо грають на ваших цих відчуттях. Дуже легко вас розділити. Мені, щоб розділити натовп людей з 50, наприклад, осіб, достатньо виділити лідера цього натовпу і достатньо виділити головного претендента на лідерство цього натовпу. І мені достатньо підійти або до лідера, або до претендента і на вушко йому сказати, а ти знаєш, коли тебе не було, той розказував про тебе те-те і взагалі сказав, що ти підарас. Цього достатньо. Я можу відходити в сторону, жувати попкорн і дивитися, як ці 50 людей розділяться дуже швидко на два табори і почнуть гамселити одне одного. Навіть не розбираючи, чи це правда, чи це було. Бо ненависть, заздрощі, подобність, бо коли лідер, то повинно створитися якесь кориця. Правильно? Одразу знайдуться підкоритники і все таке інше. Моментально ці процеси настільки запрограмовані в генетичний код українців, що я повторюю, залишається лише жувати попкорн і спостерігати над тим, що відбувається. Мені часто мої соратники по діяльності громадській ставили вину, що організація, яку було створено за моєю ініціативою, за моєю участю, не має достатнє кількість учасників. На що в мене друзі і ті, хто став вже недругом, хто там, я не знаю, думає про мене погано, є лише одна відповідь. 80% населення України звикли до того, що повинно десь формуватися корито або у вигляді державного підприємства, або у вигляді теплої посади, або у вигляді якоїсь теми, яку можна швидко розкрутити, вкрасти, втікти, і тобі за це нічого не буде. Це ментальність 80% українців. Тому, коли в нашу організацію прийшла
Якась кількість людей. Давайте умовно скажемо, 1000 людей прийшло в нашу організацію. 80% цих учасників насамперед цікавило, де саме буде стояти корито. Ну, щоб поближче до нього підійти. Ташбаєв, хто він такий? О, там щось сенатор Маккейн десь маячив, да? Америка з величезним золотим запасом у Форт Ноксі, да? Там це за кордоном, це гроші. Щось повинно бути. Я це бачив щодня. Я це бачив ще навіть до створення Української національної армії, організація, яка діє на території України. Я це бачив, коли я займався навіть лише, скажімо так, журналістською діяльністю, якою я теж займався, за допомогою професійних журналістів, які мені підказували, що треба робити, як це робиться. Я бачив людей, які приходили і шукали чергового кориця, щоб було зручніше. Ну, все це, звісно, під егідою національно-визвольного руху, боротьби з корупціонерами, з покидьками і все таке далі, все таке інше. І досить сміливі вчинки навіть ці люди робили, і все. Ну, кориця повинно бути. Якщо кориця немає, вибачте, ми підемо на якісь більш багаті села. Те ж саме в організації. 1000 прийшло, залишилося 200. Залишилося ті 20%, які шукають на корито, які шукають, починаючи з безсмертя, закінчуючи просто, будучи порядними людьми, знаючими, що є вибір або нічого не робити, або робити щось хоча б, хоч щось. Оці 200, вони є в організації. А 800 пішло. З кимось порозмовляло СБУ, з кимось порозмовляли опричники Авакова, когось трошки лякнули, комусь натякнули. Хтось розочарувався дуже швидко, бо займався кулібінщиною. Взагалі, я не кажу, що там треба візит психіатру, але деякі ідеї експериментів над народом України заслуговують, я думаю, уваги спеціалістів. Таким чином ми маємо зараз те, що ми маємо. Ми маємо менше людей, але мене це не турбує. Мене турбує якість цих людей. І якість цих людей, вона виправляється, але дуже важко. І дуже повільно. І можна бути порядною людиною, при цьому бути дурним. І я не знаю, чи треба водити тест для дурнів, чи водити якийсь IQ-тест, чи що робити, я не знаю. Але коли люди на повному серйозі зараз, в умовах глобальної пандемії, розмовляють про проведення конгресу в Україні або в одній з країн Східної Європи, в мене виникає питання, чи ці люди взагалі мають будь-який контакт з реальністю? Чи ці люди настільки в своїх мріях, в своєму якомусь нафантазованому світі, що тут треба вже звертатися до спеціалістів за допомогою. Шановні, проведення конгресу в травні місяці цього року, на жаль, не відбудеться. Тому що це є загроза винищення, фізичного знищення учасників такого конгресу. Таке дозволити собі будь-яка розумна людина – не може. І запам'ятайте, я від своїх слів ніколи не відступлюсь і підтверджую їх перед обличчям будь-кого. На даний момент, з усією інформацією, яка у нас є, з усім, що нам вдалося дізнатися і вивчити, будь-яка людина, яка збирає людей зараз в одному місці заради слави України, чи слави героям, чи героям слава, чи честь будь-що. Це не те, що поп-гапон, да, який продався царській охранці. Це просто ворог. Якщо він дурень, він все одно ворог. Якщо він розумний, то він двічі ворог. Збирати людей зараз.
вести якісь розмови, що ми Богом обрані люди, що нас цей вірус, в нас вищий імунітет, що є неправдою. Ми Богом обрані, що є неправдою, бо ніхто там не був, свічку не тримав, і що Бог вказав перстом і сказав, оцей народ я обираю, цього нема, і взагалі, я думаю, євреї прийдуть і почнуть з вами сперечатися, кого він обирав. Коли я бачу від досить грамотних, розумних людей заклики ставати чи сідати і молитися разом з Папою Римським, щоб коронавірус обійшов Україну, я дивлюсь на все це середньовіччя, і я вже не знаю, як вам пояснити те, що я відчуваю. Я просто не знаю. Коли я бачу ці драки, фізично дві жінки, одна трохи старша покоління, друга молода, симпатична, красива, лупцюють одне одного по обличчю і таскають одне одного за коси в громадському транспорті. Коли я це все бачу зараз, під час цієї загрози, ну що можна тут подумати, лише згадати доброго старенького Чарльза Дарвіна, да? Який на одному з балу, коли до нього підійшла мадам з вищого суспільства і спитала його: «Пан Дарвін, невже ви вважаєте, що і я, моє походження є від мавпи?» І він їй сказав: «Ви, ваше походження є від дуже красивої мавпи». От що він сказав. Я тільки про нього згадую. І коли я на це дивлюсь, і мене бентежить те, що ну невже ви і справді ваша доля вмирати мільйонами, плакати про свою долю, і щоб вас усі жаліли? Це ваше призначення в цьому житті? Я вже маю на увазі масштаби всесвітні, да? Планети, світового суспільства. Це ваша доля, це ваше призначення, що, я не знаю, ви є, може, зразком, щоб люди дивилися, як не треба робити, і досконалювали свої суспільства, свої системи менеджменту держави, просто дивлячись на вас. От дивлячись на вас і навчаючи молоде покоління, показуючи, от дивіться, оце українці, нам всіх їх дуже шкода. Коли вони вмирають мільйонами. І вони, якби вони були якісь там другої раси, я маю на увазі західну християнську цивілізацію насамперед, да? Якби вони були другої раси, були схожі на якісь там, я не знаю, чукчів-монголів чи щось таке, то це все ж таки, не хочу розводити тут расизм якийсь чи ще щось, але це все ж таки, розумієте, якийсь робить таке відокремлення ментальне, і вже таких людей може бути не так шкода, чи якесь друге відношення до них. Ну ні, українці виглядають як найкращі представники, я не знаю, арійської раси, якщо така існує, да? Українці, які виглядають так само, як виглядають ірландці, британці, американці. Зовнішньо, ну, нема. Росіян видно, в них більше цих монголоїдних, якби, скул, да, і цього обличчя, знаєте, рязанське обличчя, кажуть, дуже видно. Але українці, вони дуже сильно зовнішньо відрізняються в більш кращу сторону. І от коли західні суспільства і їх учні дивляться на українців, вони дивляться насамперед, що було б з ними, якби вони себе так поводили. І це дуже, я думаю, впливає, і тим самим, я думаю, користь від українців саме в тому, світовому суспільству, що світове суспільство на прикладі українців може навчитися тому, як неправильно робити, і робити навпаки. Не Голодомор нічого не навчив. Не крути, не багато інших випадків. Нічому. Люди, які не здатні навчитися, вони приречені. Вони приречені. Всі знають сентенцію, да, що хто не вчить власну історію, тот приречений її повторювати знову і знову. Нічому. Євреїв навчив Холокост. Їх щемили, їх принижували, їх вбивали, їх грабували.
всю їх історію, починаючи ще з єгипетського рабства і до того, як вони звідти втекли, набравши, позичивши золото своїх хазяїв. І Мойсеївські всі ці часи, все це правда, все це було, відбувалося. І коли вони знову розсіялися по всьому світу, їх щемили, вбивали, грабували, як я казав, віджимали, все, що завгодно з ними робили. І вони терпіли багато сторіч. Но коли вже відбулася по-німецьки педантична процедура знищення їх масово, тут вони вже зробили свої висновки. І лобіювали створення держави, і створили власні спецслужби, і власні каральні загони, які плювали навіть на світове законодавство або законодавство інших країн. Вони все це зробили. Чому? Тому що вони зробили висновки. І сьогодні позиція Ізраїлю однієї з найменших країн світу, хто цього не знає, але з ядерним навіть потенціалом. Дуже могутня. Чому? Тому що ці люди здатні вчитися. Українці вчитися майже не здатні, на жаль. І що дивитися на більшовицький вірус, який приведе до економічного занепаду, незважаючи на працьовитість українців, на те, що вони знають, як що там робити, швидко навчаються, це нічого не зробить. І коли дивишся на цей коронавірус, який... Я зараз трошки пізніше розкажу, що у нас, які реалії. І вони шокуючі. Вони шокуючі. Ні, ще не Італія, де всіх там по струнці, або Китай, де взагалі там як загранотряди створили, да, щоб зупинити. Ну зупинили, зупинили. Хоча їм вірити статистиці не можна. Ну у нас вже надвигається на самі найкращі часи. І я дивлюсь, що відбувається у вас. Як люди збираються разом. Повдягали маски, йдуть там вздовж кордону. Обов'язково подивіться відео прибуття рейсу з В'єтнаму. Як свідомі українці відкривають ці закриті двері Бориспільського аеропорту, де їм було сказано, що спочатку всі пройдуть тестування, а потім вас будуть випускати. Ні, на що? Їм треба зараз. Торбами всіми цими. Що вони там, я не знаю, що вони там в В'єтнамі робили. Вони ці двері відкривають силою, проривають кордон і на свободу вони вириваються. Чому? Тому що звикли думати лише про себе. І про те, що держава повинна дати прямо зараз. А не дає, значить я піду і візьму сам. Правильно? З приводу... проведення конгресу, просто я не кажу, що мені хтось сказав конкретну дату, цю дату озвучив я був, що в травні, я думаю, будемо проводити. І деякі люди просто не розуміють, що ну, це треба їм пояснювати в якихось етерах, що цього не відбудеться за того, що змінилася ситуація. Правильно? Ситуація міняється тактично, міняється стратегія. Далі, я бачу в коментах, хтось пише, що поясніть Рустаму, що ми не такі, ми те, ми все. Я не кажу, що всі такі. Я не узагальню. Ну, я кажу про більшість. Більшість, яка, на жаль, дивишся на всі ці випадки. Може це меншість, може я вже відстав, може я недостатньо маю інформації. І дай Боже, щоб це була меншість. Одночасно. Я всім вам пропоную розуміти, які зараз є виклики вашому існуванню. Виклик номер один зараз – це не українська корупція, не пан Аваков і всі інші покидьки. Виклик номер один зараз – не померти після того, як ви заразитесь. Для того, щоб не померти, великій частині заражених людей треба так званий вентилятор. По-англійськи це називається. А по-вашому це називається апарат штучного дихання. Їх катастрофічно зараз не вистачає в Америці. І в Америці прийнято безпрецедентне рішення, якого я ніколи не чув, що таке було, надавати допомогу саме тим, в кого є якийсь шанс вижити. Людям, в яких є вже
серцева недостатність, проблеми з нирками, проблеми з легенями вже якби задокументовані, вже у людей ці проблеми були, вони звертались до лікаря, вже проходили якийсь курс лікування, вже прийнято рішення їм їх не ставити на апарат штучного дихання, який дуже сильно піднімає шанс вижити під час проходження цієї хвороби. Вже не вистачає тестів ефективних, затверджених відповідними агенціями уряду, і тестування в деяких штатах відбувається лише для essential personnel, що означає для важливого персоналу, яким є пожежники, поліцейські і робітники охорони здоров'я. Вони в першу чергу, якщо є ще тести, якщо є ще можливість, тоді інших людей можуть тестувати. Оберти, епідемія в Штатах і пандемія в всьому світі лише набирає. Нью-Йорк пройшов, штат Нью-Йорк пройшов через період, не знаю, чи він ще закінчився чи ні, може трошки уповільнився, коли кожні 3 дні вдвічі ставало більше кейсів. Це називається геометрична прогресія. Хто цього не розуміє, згадайте старовинну байку про людину, яка в Індії, якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь, ну це те, що я знав з свого дитинства, була винахідників гри в шахи. І його там місцевий, хто він там, раджа чи хто, спитав, як я можу тебе, яку винагороду я тобі можу дати за те, що ти, я не знаю, що там було, що він там зробив, чи шахи винаходив, чи що. Це все не має значення. Ми зараз розмовляємо про те, що таке геометрична прогресія. І людина сказала, ну, поклади одне зернятко на першу клітинку шахів, да? Всього 64 клітинки, хто не знає. А наступну клітинку поклади в 2 рази більше, тобто 2 зернятки. А на третю поклади ще в 2 рази більше, тобто 4 зернятка. І отак от до кінця. І цей раджа сміявся, каже, Боже, що ж ти так мало просиш? І почали вони класти ці зернятка. І почали вони таскати це зерно мішками. І все зерна, яке було в тому царстві, чи королівстві, чи що-то, раджгетьманат, чи як це назвати, не вистачило для того, щоб розрахуватися з цією людиною. Тому те, що сталося в Нью-Йорку, просто жахливо. Я можу вас ознайомити з останньою статистикою на даний момент. Давайте почнемо з американської і перейдемо на глобальну. І я повторюю, що ця статистика не відповідає реальності. Чому? Тому що вона, по-перше, запізнюється на декілька годин. По-перше, по-друге, це тільки точно встановлені випадки. Багато випадків не встановлено, багато людей відчувають більш легкі симптоми і не звертаються. Багато людей навіть не можуть звернутися. Я вибачаюсь, людина мені почала дзвонити, не розуміючи, що я знаходжусь в етері. От. І що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо 703 633 встановлених кейси захворювання. На сьогоднішній день по статистиці залишилося в живих після захворювання, після зараження 147 454 людини. На сьогоднішній день померло в результаті зараження коронавірусом 33 228 людей. Сполучені Штати на даний момент є епіцентром захворювання з 132 379 кейсів, які confirmed, тобто перевірені. За останню добу додалося 8327. Вижило в результаті захворювання на сьогоднішній день 2612 людей, це ті, що переболіли і залишилися в живих. Померло в результаті захворювання 2364 людини в Сполучених Штатах.
За останню добу 165 людей. Італія йде на другому місці по кількості захворюваних, але відсоток загинувших, хоча відсоток такий же самий, але кількість загинувших набагато більше. На сьогоднішній день в Італії 97 689 підтверджених кейсів зараження, 13 030 людей залишилося в живих, за останню добу 646 людей. І на даний момент в Італії вже загинуло від коронавірусу 10 779 людей, з них 756 за останню добу або з моменту останнього збору статистичних даних. На третьому місці Китай, хоча смертей вони репортують 3300. Китаю довіри нема, там іде цензура, там комуністичний уряд, хто цього не знає. І всі ці захоплення Китаєм, його економікою, все, люди забувають, що таке більшовизм трошки, ну, то таке. Тому ці дані, ну, я, наприклад, вважаю неточними і багато чого приховано. Іспанія має 6606 трупів на сьогоднішній день, як результат коронавірусу. За останні, з моменту останнього збору статистичних даних, як правило, за добу, загинуло 624 людини. Я не хочу когось лякати. І коли починаються більшовицькі слова, не сійте паніку, не панікуйте, не розводьте паніку, да? Це робилося не тільки для захисту Радянського Союзу від німецької агресії, не тільки для оборони Москви. Це також робилося для того, щоб можна було покласти і загубити багато тисяч людей, мільйони людей, і при цьому не викликати паніки, як то кажуть. Так що, коли ви пам'ятаєте мою реакцію на пост в Фейсбуці Девіда Саквалідзе, який казав, давайте відмінимо тимчасово кримінальне покарання тим, хто буде бити паникерів по морді. Да? От, людина начебто воювала з Грузією, а з Грузією, вибачаюсь, на стороні Грузії воювала з Росією, а ментальність якась російська все одно. По морді, якщо що, зразу. Да? І я хочу знайти Україну і подивитися, що тут пишеться. І не забувайте, що кожна країна, інформація зібрана не якимсь там центральним розвідувальним управлінням чи ще чимось, а, як правило, це з офіційних джерел самої країни. Якщо ми пошукаємо Україну, Уругвай, Казахстан, зараз Узбекистан, десь тут є. Може, і пропустив зараз, секундочку. Так, ні, ну тут я вже зайшов, де я начебто нема смертей. Зараз десь тут вище, де вона тут. Кудись її сховали. Ukraine. От. Ви пам'ятаєте, в Україні лише нещодавно було скільки? 15 начебто випадків, да? І одна смерть. На сьогоднішній день в Україні 418 вже випадків. 5 тих, хто очухався, вичухався, да? Так ми кажемо. І 9 смертей. Це офіційне підтверджене. Як працює статистика і взагалі прозорість інформації в Україні, я думаю, що ви прекрасно знаєте. І за моїми спостереженнями, навіть за думкою аналітиків, насамперед аналітиків, не просто політичних аналітиків, а аналітиків системи охорони здоров'я, які, ну, існують в Сполучених Штатах, те, що ми знаємо по статистиці, наприклад, ну, не, може не смерті, бо смерті можна точно якби повідомити, але кількість людей, які заражені, можна досить сміливо помножати на 3. Досить сміливо можна помножати на 3. Чому? Тому що ще 2/3, це 1/3, яка перевірилась,
може ще раз перевірилась, це вона повинна туди потрапити, це повинен бути тест, це повинно бути все зроблено, і тоді це підтверджується і йде в статистику. Повторюю, багато людей є носіями вірусу, не знаючи про це. Вірус може себе проявити на третій день, може проявити себе на 10-й день. І оці 10 днів людина ходить, прекрасно себе почуває, каже, та, ну, сміється, байки розказує, да, зустрічається з друзями, здоровається за руку, когось обнімає, когось цілує на ніч. Да? І ця людина не знає, що вона заражена, вона є носієм вірусу. І саме таким чином відбулася ця пандемія. Тому що люди, ну, коли вони, як мінімум, відчувають себе хворими, вони вже розуміють, о, треба трошечки триматися подалі, там окрему кружку, да, якось там перележати, перетерпіти, там, не заражати свою сім'ю і все таке. Навіть коли це не коронавірус, а коли це просто грип, да, чи ще щось вірус. О, тобто, якщо ми зараз бачимо 418 випадків в Україні офіційно підтверджених українським урядом, ми бачимо, що за останню добу, або якщо це не було подобово, ну як мінімум раз на дві доби, статистика оновлюється. З останнього оновлення статистики додалося 62 кейси підтверджених. Я думаю, що зараз можна сміливо казати в Україні з непрозорістю інформації, з заторможенням, гальмуванням будь-яких процесів, з звичкою більшовицькою утаювати, притаювати, як це зараз відбувається в Китаї, як це завжди відбувалося в Радянському Союзі. Спам'ятаєте Чорнобильський вибух? Я в школі був, і як всі про все дізналися, на який там третій чи п'ятий день, чи скільки вони там тримали таємниці цю інформацію від власного населення та світу. Я думаю, що на сьогоднішній день це можна помножити не на 3, а можна помножити на 10. І я це кажу не для того, щоб усіх посіялась паніка. Я це кажу не для того, щоб, ну, мені не дзвонять. Ну, щоб мені не дзвонила кіберполіція України і казала зняти це відео, там, чи приховати, чи жалоби поступають, чи ще якусь єресь, яку вони там придумують, і саме ж ці скарги пишуть. Обов'язково подивіться відео Ростислава Шапошнікова з цього приводу. Дуже познавальне. Я думаю, що це можна помножити на 10. І це досить оптимістично. Якщо ми маємо в Україні зараз 4180 кейсів заражених людей, це ще, я думаю, оптимістичні цифри. Чому? Тому що міграція в Україні на досить високому рівні, мається на увазі перетин кордонів. В Україні не здійснювались будь-які заходи для захисту від пандемії, епіцентр котрої, до речі, знаходився в Європі, до того, як він пересунувся в Сполучені Штати Америки, досить довго. Уряд, навіть найефективніший уряд, має якийсь час розвести пари, да, і щоб цей корабель набрав оберти, да, і якусь швидкість. А такі дисфункційні системи державного менеджменту, як в Україні, наприклад, це забирає ще більше часу, це всі люди розуміють. І люди, які повернулися з Європи, зараз дуже популярна тема казати, які вони всі погані, які вони всі нехороші, і над ними знущаються, над ними сміються, і теж мені рятувальники української економіки. Ви знаєте, що заробітчани привозили твердої валюти дуже багато в Україну, і цим самим це був, хто це не розуміє, це був такий же самий процес, як зараз відбудеться в Сполучених Штатах Америки. Це був, як він називається правильно, я не можу перекласти. Ну, коли людям з неба падають гроші, хоча заробітчани вони з неба не впали, але їх сім'ям вони, ну, впали без будь-якої участі української економіки або українського уряду. Це зрозуміло, так? Тобто поїхав племінник, або син, або донька, чи хто там помолодше, так? Ну і не тільки молоді. І людина поїхала, попрацювала і привезла з собою якийсь там пару тисяч, трошки більше, да, там, євро в Україну. І коли ці гроші перетинають кордон, декларуються, не декларуються, це не має значення. Але вони перетинають кордон
і потрапляють в українську економіку, вони роблять буст, тобто підняття економіки. Чому? Тому що платоздатність населення піднімається. Однозначно. У людей на руках є більше грошей. Причому не фантиків якісь, не купонів, не якісь незабезпечених грошей, а твердої валюти, яка є забезпеченою. І ці люди йдуть, і ці гроші витрачають. Витрачають на їжу, на транспорт, на те, щоб найняти якісь робітників, зробити якийсь забор, побудувати якийсь будинок, да, щось зробити, ці гроші на матеріали витрачаються в новій лінії, розумієте? І всі ці гроші, вони далі потрапляють в українську економіку і піднімають її, тому що нова лінія, продавши товар, платить податок в держбюджет, цього держбюджету, якась частина грошей все ж таки потрапляє і на інфраструктуру, і на школи, і на все інше. Все це піднімає економіку. Дуже темна, неосвічена людина цього не розуміє, бо це радянська система більшовицька, яка оберігала людей від розуміння справжнього капіталізму і викладала їм капіталізм лише у вигляді псевдовчення під назвою «Капітал» Карла Маркса. Ці люди не розуміють цього, їх ніколи цьому не вчили, і бажання самим навчитися в них, як правило, не було, або не було часу, або не було бажання. І вони в цьому нічого не розуміють. І оці люди зараз постять по всьому Фейсбуці, оці заробітчані, теж мені спасителі, а зараз вони оце понавозили нам коронавірус і все таке. Друзі, коронавірус вам привезе будь-який відвідувач країни іноземного походження, іноземного громадянства, який навіть українською мовою не розмовляє. Саме інтеграція всього світу, глобалізація всього світу, на жаль, має недолік того, що якщо виникає якась вірусна інфекція, з якою нема засобів боротьби, вона розповсюджується дуже-дуже швидко. Тому що 200 років назад потрапити в Сполучені Штати Америки тільки після цього, коли вони позбавляться всіх паразитів, і якщо вони хворі, то перехворіють, або помруть, або залишаться живими, тільки після цього їх пускали в Сполучені Штати Америки. Виявляєте таку процедуру сьогодні? Її немає, її давно скасовано, і тому зараження відбувається, рознос будь-якої інфекції відбувається дуже швидко. Тому, коли люди демонструють своє середньовіччя і свою більшовицьку, да, ви можете вдягнути вишиванку, ви можете салом там вимазати всі свої козацькі вуса, ви можете там, господі, розказувати і про УНА, і про УПА, і про Крути, і все, що завгодно, і кричати «Слава Україні» по 1000 разів на день. Но коли я бачу більшовика, я бачу більшовика. І нічого від мене це не сховає. І коли ви починаєте виділяти окрему категорію власних співгромадян і робити з них чортів, це дуже видно. Це дуже видно. І це саме оця російсько-більшовицька тема, якої ментальності ці деякі українці ніяк не позбавляться. І ми читаємо Фейсбук, і ми бачимо всі ці прокльони, всі ці знущання, всі ці над заробітчанами. Заробітчані, може, вплинули на розповсюдження вірусу, но якби їх не існувало, цих самих заробітчан, вже я не буду заглублятися в проблеми, чому вони взагалі існують. Да? Якби їх навіть не було, вірус все одно прийшов би в Україну, як в будь-яку іншу країну, яка є частиною глобальної цивілізації, і вам ви були б вимушені все одно всім мати справу. Що на сьогодні відбувається, наприклад, у мене? Ситуація погіршується кожен день. І якщо ми виходили на прогулянку буквально 5 днів назад, просто думаючи про те, щоб трошечки триматися подалі від інших людей, зараз ми вже 10 разів думаємо, чи взагалі варто виходити з дому. Чому? Тому що незважаючи на всі знання, незважаючи на всі заходи, вірус розповсюджується дуже швидко. Так, ми бачили деяких людей, які не розуміють, що вони роблять, або не реагують, або кажуть, о, це все... Параноя. It's параноя, чувак мені сказав, який підійшов до магазину ліквироводочного, да? Якщо можна так його назвати, чи ліквирогорільчаного, чи як. Є, коли змили весь алкоголь в Walmart, ми вирішили під'їхати до спеціалізованого, дуже
великого супермаркету, в якому є лише алкогольні напої, ну і там може якісь горішки. А двері були зачинені, висіла об'ява, в які часи вони видають онлайн замовлення. Тобто треба йти онлайн, замовляти, що ти хочеш придбати. Це ставляться в сторону, це ставиться, вишукується, як правильно сказати, біля каси. І тоді по одному запускають людину, вона заходить, розраховується, забирає свій товар, виходить, знову двері зачиняються. Отак стало. І я підійшов, ну, абсолютно, якби... Ну, у нас є таке поняття в Сполучених Штатах Америки common sense, здоровий глузд. Тобто я сказав, я не знав, що онлайн можна замовити, але ось я приїхав, я хотів би там, ну, є у вас таке от пиво, я хотів би набрати, щоб вдома було, щоб не бігати туди-сюди. Вони сказали, так, воно є. Почекай, зараз ми обслужимо цього клієнта, і я, каже, тобі піду, візьму два ящики, і тоді тебе запрошу. Добре, я стою біля двері. І під'їхав один латинського такого зовнішністю хлопець і почав до мене підходити, ну близько не підійшов все одно, і став казати, диви, що відбувається, та це повністю параноїться, це все. Я кажу, слухай, а на той момент в Нью-Йорку вже загинуло 400 людей. Слухай, кажу, я розумію, звідки в тебе такі думки і все таке, але якщо зараз взяти ті трупи Нью-Йорка і перед тобою тут викласти, кажу, і от вони від магазина пройдуть через весь паркінг-лот і до дороги. І ти пройдеш просто вздовж всіх людей, от уявіть, да, коли багато людей масово вбито, і ці тіла в рядок викладають. І от ти пройдеш вздовж тих людей, після цього, коли, ну, ти це відчуєш, я хочу з тобою знову повернутися до цієї теми параної. Чи будеш ти взагалі цю тему навіть обговорювати? І він так помовчав, трошки подумав і каже, ні, мабуть, ти правий. І я кажу, це тільки набирає оберти. Ми ще не маємо ознак, що це хтось затормозив. То, що затормозив, це Китай. По-перше, я в це не вірю. Я не вірю ніякої інформації, яка виходить з Китаю. По-перше. По-друге, навіть якщо вони це зробили абсолютно, ну, драконовськими методами, що є виправдані на даний момент, але в комуністичній країні, такий як Китай, або ще більший екстрим, як Північна Корея, таке можна зробити. В демократичному західному суспільстві таке зробити дуже важко. Взяти всім все заборонити, кого треба зразу в'язницю кидати, все таке, дуже важко це зробити. О, тому нам це повинно робити не урядна держава, а саме ми, американці, повинні це розуміти. І ми повинні, як ми завжди це робили. Як ми завжди це робили. Коли було 11 вересня в Нью-Йорку, я прекрасно пам'ятаю, той рівень самоорганізованості простих громадян. Бо поліції не вистачало. Я пам'ятаю, коли повністю вирубило світло на всьому північному сході України, хотів сказати, Сполучених Штатів Америки. Декілька штатів спрацювала система захисту, був якби закорочення електричне якесь дуже потужне, і вирубило світло. І всі світлофори перестали в Нью-Йорку працювати. Я пам'ятаю того єврея Пейсато, релігійно, да, в цій кліпі з цими пейсиками, як він тримав дві бутилки з-під Кока-Коли, стояв посередині перехрестя, і як вправний якийсь там, я не знаю, поліцейський Бомбей в Індії, керував дорожнім рухом. І люди визнали його авторіті, визнали його, скажімо так, цю роль, водії інші, і вони по його сигналу, одна вулиця зупинялась, і друга починала перетинати перехрестя. Через декілька, там, 10-15 секунд він тим показував, щоб зупинитися, пропускав цих. І не поліції, не уряду, нічого. Це Америка, я це все бачив власними очами. І тому я сказав, ми повинні робити цю роботу, а не уряд. Уряд повинен не заважати і де може допомагати. Уряд допомагає. За те, що ми зараз не можемо нормально ходити на роботу і займатися своєю діяльністю, що не є така погана справа, особливо для тих, хто працює дуже важко, от, уряд зараз роздає американцям
ту саму допомогу, про котру я казав, що ця допомога у вигляді грошей заробітчан, наприклад, потрапляє в Україну і тим самим рестартує, піднімає вище українську економіку, те саме зараз роблять розумні люди в Сполучених Штатах Америки, які заправляють економічним, якби, процесами в Сполучених Штатах Америки, і зараз американцям тупо роздають 2 трильйона доларів. Середня сім'я з двох дорослих і однієї дитини, яка заробляє найбільше 150 тисяч на рік, а під цю категорію потрапляє, я б сказав, 65% американців, повинна отримати щось близько до 3 тисяч доларів на протязі наступних 3 тижнів. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб економіка не війшла в стагнацію. Треба роздати ці гроші, які отримані з податків, назад людям, щоб люди могли їх знову витрачати. Так, все стало більше онлайн. Їжу, якщо ти хочеш, всі ресторани зачинені зараз. Їжу, якщо ти хочеш, ти можеш онлайн замовити, тобі привезуть її безконтактним так званим методом. Тобто тобі її привезуть під двері, покладуть, відправлять смс-ку, що ваша їжа вже під вашими дверима. Тобто кур'єр ніколи з вами не має ніякого контакту. Випадків перенесення коронавірусу через їжу по сьогодні ще жодного не зареєстровано. А кур'єри використовують рукавички, повари в ресторані використовують маски, рукавички, ну, сітки на волосі, це і до цього було. Тобто це абсолютно вважається зараз безпечним. Офісні робітники всі перейшли працювати з своїх ноутбуків вдома. Я як водій бронював спочатку один вантаж, потім навіть другий вантаж, ще краще вискочив. Потім той другий канцелювали, потім той перший канцелювали. І канцелювали, пояснивши, що job site, тобто будівний майданчик, де треба, наприклад, приїхати забрати цей ескаватор, поки що несподівано чи сподівано зачинено. І поки що це відкладається аж на 5 днів. І ми вимушені з вами канцелювати контракт за цього. Ну, ми будемо вам повідомляти, якщо щось зміниться, то будемо раді, якщо ви його перевезете. І тепер, думаючи про те, що навіть приватні компанії зачиняють будівні майданчики, де люди досить захищені, абсолютна більшість майданчиків, окрім цього жилетки, яку треба дуже добре бачити, і каски, яка шолома, яка захищає голову, більшість з них має окуляри, обов'язково, щоб захищати очі, ті ботинки і все. І багато з них також вдягає маски по-любому, тому що пил, ця пилюка, щоб не потрапляло в легені. І навіть це, навіть цих людей всіх відпустили зараз в відпустку. То що казати про мене, водія, який я можу сховатися в своїй кабіні, я можу там знаходитися досить довго. Ну, треба іноді виходити навіть для того, щоб потрапити в туалет. Я ризикував, я вже знаючи про вірус, знаючи вже про всі ці небезпеки, я все ж таки виїхав і доїхав з Аризони до Міннесоти, і з Міннесоти повернувся знову в Аризону. І кожне відвідування будь-якої заправки або будь-якого тракстапа – це був справжній челендж. Маску я ще не вдягав, про що я потім... Ну, поки що не жалікую, но взагалі жалікую, що може треба було на всяк випадок навіть і маску вже вдягати. Рукавички використовувались, стерилізаційні спеціальні ці рідини використовувалися. І коли йшов в туалет, зі мною була купа цих хлорованих серветок. І, скажімо так, я був вимушений наводити порядок в кожному туалеті, в який я йшов. Тобто це не те, що це важко робити, а це все одно величезний ризик. Ти можеш доторкнутися до поверхні, яку торкалася до тебе заражена людина. Вже відомо, що вірус живе на алюмінії 12 годин, на пластику 8 годин і на дерев'яній поверхні приблизно 4 години. І в таких місцях, де люди досить часто ходять, то зрозуміло, що ані 12, ані 4 години не пройдуть до того, як наступна людина вже торкається цієї поверхні. Тобто
Зрозуміло, що всі ручки, двері я відкривав там локтем, одежею, подалі від інших людей і все, але ризик все одно дуже великий. І зараз я прийняв, скажімо так, неофіційно, але рішення нікуди не їздити. Проблема в тому, що купа платежів за техніку. Вдалося звернутися до банку, який володіє моїм траком. Так, чутки про те, що Порошенко подарував мені трак, не підтвердилися. Траком володіє банк ще 5 років, поки я за нього не виплачувся повністю. І вдалося, що банк зараз, ну, за того, що ця пандемія і проблеми з економікою, банк дав відстрочку на платежі на 3 місяці. Тобто 3 місяці за трак можна не платити. Зараз я чекаю рішення по трейлеру, який теж мені коштує більше, ніж 2 тисячі доларів на місяць виплачувати банку. Може, приймуть позитивне рішення з цього приводу теж, мені буде набагато легше. Якщо ж його не приймуть, ну, залишаються ще серйозні платежі. Як їх сплачувати на один місяць вперед, в мене якби є запас, а далі я не знаю навіть, що буде. Це реалія не тільки для мене, це реалія зараз для абсолютної більшості людей тут в Сполучених Штатів. І незважаючи на нашу заможність та багатство, абсолютно більшість американців живе від зарплати до зарплати. Яким чином? Тому що коли ти бачиш, це природа людська, коли ти бачиш, що ти можеш собі дозволити більш якісний рівень життя, ти його, як правило, цій спокусі, ну, не противишся і дозволяєш, і ти набираєш щомісячні пейменти, щомісячні виплати, там, телефон 200 доларів, інтернет 60 доларів, ТСЕ, житло, машина, бензин, ви розумієте, їжа. І коли зупиняється твій джерело твого, якби, фінансування, ну, коли ти отримуєш гроші за свою працю, наприклад, то цей сніжний ком дуже швидко перейде в avalanche, тобто в обвал. І дуже легко, ну, може бути зруйновано життя дуже багатьох людей. Це неприємно, це страшно, це саме те, що ніколи не відчували радянські люди. І дуже багато емігрантів, які тут, вони не можуть, особливо коли вони вже в середньому віці прибули в Сполучені Штати Америки, вони вже дуже важко перебудуватися на це. Дуже важко розуміти, що сьогодні в тебе може бути прекрасна віла, прекрасні машини, все це може бути втрачено досить швидко за якийсь період від 3 до 6 місяців. Ти можеш все це втратити тільки за того, що щось помінялося в економіці або в галузі, в якій ти зайнятий, або з твоїм здоров'ям, або ще чимось. Це все дуже швидко руйнується, втрачається і кудись іспаряється. І радянська людина, якщо вже вистояла на квартиру, то вже вона має квартиру. Якщо вона вже придбала ці «Жигулі», то вона вже має ці «Жигулі», да? І дача, і що там ще, на Дніпрі човен моторний. І оце все якось незрозуміло, як це можна втратити. В Америці це легше здобути, але також легше втратити, на жаль. Так що цей період uncertainty, тобто невпевненості в тому, що буде завтра, дуже важкий морально, матеріально. По прогнозам і по моєму власному розумінні, наступні 3 місяці покращення не буде. Якщо за наступні 3 місяці вдасться зупинити епідемію, сповільнити її рух і почати її вже ізолювати і знищувати, це дуже оптимістичні прогнози будуть, я вам одразу кажу, наступних 3 місяці. Це я кажу виключно про Сполучені Штати Америки. Що відбудеться в інших країнах? Деякі країни, які вже застосували досить суворі методи, їм теж незабаром вдасться зупинити розповсюдження пандемії. Країни, які відстають в цьому сенсі від більш розвинутих країн, до них воно прийдеться повільніше, як це ми бачимо на прикладі України, наприклад. Воно прийде до них повільніше, але коли воно туди прийде, а воно вже прийшло, там зупинити, локалізувати і
щоб не було цього розповсюдження, буде набагато, набагато важче. Ви бачите, скільки кейсів в Сполучених Штатах Америки. Не забувайте рівень автомобілізації і ізоляції кожного члена американського суспільства. Я можу дуже багато чого робити, абсолютно без будь-якого ризику. Мені достатньо вийти з своєї хати, можна вдягнути маску і рукавички, поки я ходжу по вулиці, вдруг хтось тут пройшов і щось на листях дерев залишив, да? І дійти до своєї машини. Коли я сів в свою машину, я вже в повній безпеці. Я можу подорожувати чорт зна куди, і там щось робити, і повертатися. Є ізоляція. В Україні багатьом людям, щоб зробити те ж саме, що повинен зробити я, треба скористатися послугами або громадського транспорту і наразитися на небезпеку. Або навіть, я не знаю, піти пішки. І теж, дуже важко. Наприклад, я не знаю, я ще не бачив, як виглядає Хрещатик зараз, але я думаю, що в таких місцях, як Хрещатик, біля спорткомплексу Олімпійський, коли я ходив, я пам'ятаю кількість людей, яка там ходить і проходить, і вам треба, хоча б 2 метри. Це коли вітру нема, бо коли є вітер, то ще з підвітряної тої сторони все одно можна, вірус може до вас дійти. Ви уявіть, що ви всі повинні 2 метри, ближче ніж 2 метри, одне до одного не підходити. От як кудись піти чи дійти, при цьому купа людей, яка взагалі каже панікерам, треба бити морду, це все паніка, не піддавайтесь на паніку, ми Богом обрані, якщо не дай Боже щось, то ми помолимося і все буде нормально. Розумієте? Так що моя порада зараз — поставте на паузу вашу громадську діяльність. Вона і так у нас досить мало ефективна. Таке суспільство, така країна. Я не знаю, пороблено. Вона і так не така вже ефективна, щоб казати, Боже, зараз один місяць, 2 місяці, 3 місяці, і ми просеремо країну, ми просеремо Україну, ми там те все. Це все не має зараз ніякого значення. Зараз має значення вижити вам, вижити членам вашої родини, вижити вашим дітям, в голови котрих ви вкладаєте ваші ідеї. Це треба зараз зробити. Треба вижити, треба продемонструвати, що під час дії теорії Чарльза Дарвіна ви гідні того, щоб залишитися на поверхні цієї планети. Бо ті, хто може дуже сильний, але не дуже розумний, вони зникнуть. Це відбувалося дуже багато. Сторіч, там мільйонів навіть років, правильно, з усіма видами органічного життя. Сприймайте все серйозно. Це не паніка. Це ніяка не паніка. Розумійте, що ця штука — це вже не є загроза, це вже є реальність. Вона вже вкралася через кордони України, вона вже знаходиться на вашій території. З дисфункційним урядом, з фактично відсутньою системою охорони здоров'я, статистика реально невідома. Повторюю, ті 400 кейсів, які на сьогоднішній день, причому офіційно визнано, що за останню добу, чи за останній звітний період, який не більше 2 діб, додалося 63 підтверджених випадка заражень. Сміливо помножайте на 10 і відносьтеся до цього серйозно. Хоча населення України все ще велике і багато мільйонів людей, але 400 чи 4 тисячі заражених людей достатньо однієї людини, щоб привести до масових смертельних випадків. А вже не одна. І в такій країні, яка користувалася радянською інфраструктурою багато років, замість того, щоб розвиватися і будувати щось нове, фактично, а тільки використовуючи щось те, що досталося від минулого режиму, у вас дуже благодійна почва. Скажімо так, у вас, ваше суспільство є справжнім чорноземом для коронавірусу. Кожний державний службовець, який не каже правду або не застосовує найбільш ефективних якихось дій та вчинків, тільки покращує
розповсюдження хвороби. Кожна людина, яка не розуміє небезпеки і та які там маски, не будемо вдягати ніякі маски, да, там, чи та ви що, рукавичками там нашого, я там, ну, руки там помию, але руки миються, може, в кінці дня. А до цього часу людина тримає шматок хліба, кладе його собі до рота. Десь око почухав, десь носа поліз. І все. І нашої, ради чого? Скільки було бажань, скільки було планів життєвих? Скільки ще хочеться чого побачити, зробити? Побачити онутів, да? І всього цього не буде. Ради чого? Ради того, що оці понти типово російські. Щось комусь доказати? Нікому нічого не треба доказувати. Треба сприймати це серйозно. Треба розуміти, наскільки запізнюється реальна статистика в будь-якій країні, навіть Сполучених Штатів, ми чітко знаємо, але тут це хоча б ніхто, ну, не ховає, тут ніхто не каже, що ви паніку розводите чи ще щось. Так, да, деякі політики намагаються на цьому там зробити собі якісь бенефіти, ну то таке. Треба розуміти, що статистика не відповідає діяльності, діяльність, реальність насправді набагато гірше. Треба бути готовим. Треба змінювати свою поведінку, свій стиль життя зараз для того, щоб вижити. І це зараз завдання номер один. Я дуже сильно рекомендую конкретні практичні заходи. Не відправляйте своїх дітей нікуди, де збираються інші діти. Не ходіть ні на які віче, референдуми, голосування, протести, якісь марші. Тут не до чого, що держава це забороняє чи не забороняє. Ви повинні це собі заборонити заради ваших дітей, заради ваших онуків, ваших близьких. Мийте руки постійно. Краще ви помиєте їх 8 разів на день, хоча треба було б, може, 4, аніж ви помиєте їх 1 чи 2 рази на день. Постійно думайте, що ви торкаєтесь. Після того, як ви торкнулися цієї поверхні, постійно думайте про те, що якнайшвидше треба використати або антибактеріальну серветку, якщо така є, або помити руки звичайним, класичним, стародавнім милом. Воно теж досить ефективно. Забувайте про якісь вживання алкоголю як метод знищення вірусу. Залиште це росіянам. Вони вживали алкоголь всі ці сторіччя, і, може, слава Богу, бо зараз їх було більше, ніж китайців. Окей? Вони все це вживали, і під час бойових дій це їм давало сміливості, і під час хвороб, і під час, там, треба зігритися десь замерз, там. Вони все це псевдонаучно робили, що не відповідає, навпаки, тому, що доказала наука. І за цього їх сьогодні менше, ніж китайців, бо їх би було, мабуть, я не знаю, пару мільярдів цих росіян, якби вони цього не робили. Не робіть цього. Тримати горілку для того, щоб протирати якісь ручки там чи ще щось, ну це смішно. Горілка не є антисептиком, хто цього не знає. Знаходьте справжні якби засоби. Не знаєте, прочитайте і використовуйте їх. Тримайте соціальну дистанцію, це саме перше. Не наближайтеся ні до кого. Спочатку казали у нас 3 фута, 1 метр. Зараз визнали, що 2 метри ще краще. Я б сказав, взагалі нікого не бачити. Там, о, Вася, how you doing? Да? Він doing, я пішов от, через дорогу. Це найкраще. Не треба ніяких рукопотискань, не вздумайте. Якщо вже там тепле чувства переповняють ваше серце, I don't wanna sound like gay, не хочу, щоб ну, подумали, що щось гей чи щось таке. Ну, ліктем можна поздороватися. В одежі, не голим, будь ласка. Зараз тепло буде ставати. Почнуть люди роздягатися, ризик ще буде підніматися. Бо десь щось потрапить на шкіру, потім цю шкіру ви можете себе десь дотронутися, десь воно потрапляє на слизисту цю оболонку, і ви заражаєтесь. Антисептики на базі алкоголю. Ну, алкоголь в будь-якому вигляді не заміняє цих антисептиків. Просто він на базі алкоголю. Чому? Тому що він швидко випаровується. І у вас нічого не залишається на руках.
ніж ходити цілий день, і воно якесь жирне чи ще якось. Зрозуміло? Бо можна зробити антисептик на базі масла, наприклад, да, олії там соняшникової або олівкової якоїсь, ще чогось. Ну і що? Ви таким антисептиком натерлись, і воно залишається у вас там цілий день, поки воно в шкіру не, ну, не війде. Зрозуміло? Ось для чого алкоголь використовується. Все дуже просто. Треба, ну, що не розумієте, йдіть і читайте, навчайтеся, і все пояснення. Колективне, наші колективні знання глобальні, вони безпрецедентні на сьогоднішній день. Наш доступ до цих знань безпрецедентний. І на фоні цього у нас мільйони якихось відсталих, затурканих людей в Україні. В країні Європи, до речі. Я б розумів, якийсь там, не знаю, Танзанія, чи якийсь там Мадагаскар, там океан не дає вчасно, щоб пошта потрапила, інтернету нема, чи ще щось. Це б я ще якось розумів. Ну, в країні, де інтернет у кожного фактично, де доступ до знань глобальних такий легкий, залишатися невигласом, то тут вже про Чарльза Дарвіна треба думати, да? Згадувати його, що це, мабуть, щось тут пов'язано саме з цим. Друзі, я вам бажаю здоров'я міцного. Будь ласка, тримайте соціальну дистанцію. Мийте руки, антисептики. Не робіть нічого, що є абсолютно необхідним. Я розумію, що абсолютно необхідно вийти з дому для чогось. Тоді, якщо ви це робите, робіть це з максимальною увагою. Бережіть себе. Якщо цього робити не треба, залишайтесь вдома. Stay at home, correct. Беріть аркуш паперу, якщо у вас нема комп'ютера. Пишіть якусь політичну програму партії, можливо, майбутню, яка все ж таки прийде до влади і змінить систему державного менеджменту на сучасну. І цим принесе свободу і заможність українців. Щось робіть для себе, для своєї сім'ї. Зараз настав час взяти паузу, і це цунамі на вас йде. Воно набирає оберти, вам треба його витримати. Навіть після того, як я сказав, три наступних місяці в Сполучених Штатах, я очікую, що буде тільки гіршити ситуація, потім вона дійде до піку і піде на спад. Навіть після цього багато країн, скажімо так, узбіч цивілізації, куди дійде вірус, там він буде розповсюджуватися, і звідти ми можемо знову заражатися. І нові хвилі, ще очікуються дві чи три хвилі, хто цього не розуміє, з цією швидкістю, як швидко і ефективно передається ця хвороба, очікується навіть після того, як ми, як людство, з нею впораємося, зупинимо її приріст, да, і піде на спад, після цього ще очікується, як, знаєте, як хвиля, яка відбилася від стінки басейну і йде знову, ще очікується як мінімум 2-3 такі хвилі перезараження, якщо його можна так назвати. В когось вже буде до цього імунітет, а в когось, хто до цього не заражувався і не пройшов через процес смерті або життя, його не буде. Вакцину ще треба чекати. І до того, як буде вакцина, яка очікується, ну, приблизно, дай Бог, через рік, через 9 місяців, може відбутися ще одна хвиля, одна, дві, три перезараження. Тобто розслаблятися не треба, і треба відпрацювати алгоритм своїх дій, навчити людей навколо себе, обов'язково зібратися в сімейне коло. Тільки не запрошуйте родичів, які з вами не живуть. Будь ласка, тримайтесь за допомогою скайпу, фейстайму, кого що є, телефонної розмови. І всім пояснити, в чому задача. Людина повинна постійно розуміти, чого вона торкнулася, де вона пройшла, де що. Одразу мити руки, приймати душ, якщо треба, дезінфікувати, вдягати маску, якщо... Ну, вимушені ви кудись іти, і 2 метри може, ну, не вдатися, щоб витримати. І всі ці міри вам допоможуть прийти до моменту, коли ми можемо повернутися до нашого нормального життя. І знову слава Україні, да? Протести, конгреси і все далі. Ну, як воно і було до цього. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.